Всім привіт! Ви на каналі Домашня ферма Сад-Город. Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд мого саморобного інкубатора. Робив мені його чоловік. Не знаю, він дивився якісь, можливо, відео в Ютубі, всякі там огляди. Ну і вирішили вже ми з холодильника старого зробити інкубатор. Тому що новий гарний інкубатор, автоматичний, він коштує грошей. Ну, а це, так би скажем, економ-варіант. Такий бюджетний інкубатор. В кого є можливість знайти старий холодильник, покупляти все, що треба на цей інкубатор, я думаю, той зможе собі це зробити. Це не важко. Я ж кажу, чоловік в мене самоучка, він робив все сам. Отже, отакий от у нас є холодильник. Двохкамерний. Внизу була в ньому морозильна камера, зверху холодильник. Зверху в нас іде інкубатор. Робили ми на 3 лотка. На 3, тому що зразу хотіли зробити, щоб лотки ці самі переверталися, але щось ми його так і не доробили. І вже ось так от 3 роки я ним користуюсь. Ну, в принципі, я задоволена цим інкубатором. Отже, виходить 3 лотка. Лотки ці виймаються. Таку ми сіточку внизу робили. Зроблені ці лотки з полочок, які йшли в холодильнику, вони металеві. Вони виймаються. Тут зробили такі бортики, тому що спочатку у нас їх не було. Потім курчата почали випадати. Тобто вилуплялися і випадали. То треба, щоб бортики були. Хоча буває і так вони випадають через ці бортики, але не так масово. Буквально там пару штук, то не страшно. Лампочки йдуть тут відкриті. Так що, ну, тут я ставляю банки з водою. Трошки пізніше вам потім це покажу. Але курчата не опікаються. Тобто все добре. Так, отже, у нас іде 4 лампочки. Дві зверху і 2 знизу. По 40 Вт ми ставили спочатку. Можна навіть і по 60, тому що в мене були погоріли ті лампочки на 40 Вт. І ставляла я по 60, то нічого страшного, все нормально і гарно працює. 2 кулера. Один поставили ось тут внизу, другий у нас виходить тут зверху, щоб був замикаючий потік повітря, тому що стояли 2 з цього краю, був один і другий, то температура була нерівномірна. Наприклад, зверху і знизу, або зверху і посередині одна могла бути, знизу зовсім інша. І перепади були доволі таки великі, десь в 1 градус. Тобто мені це не сподобалось, я яйця перекладала постійно, це сильно заморочливо. Не завжди є час з ним возитись. Але так як інкубатор у мене йде не автоматичний, то я вранці і ввечері яйця постійно перевертала. Охолоджувала там, дивлячись на яких етапах. І перевертала їх. Так. Ну і от він мені переробив, поставив його знизу. 3 дні я дивлюсь, слідкую за температурою. Все добре. На всіх 3 поличках температура однакова. Отже, я його зараз вимила, привела в порядок. Ну і, в принципі, інкубатор готовий до закладки яєць. Хочу спробувати закладати бройлера. Буду старатись знімати відео, щоб вам показувати на всіх етапах, що і як. Так, що іще? Терморегулятор. Терморегулятор у мене Ліна. В принципі, я ним дуже задоволена. Він є
Це в мене лише з датчиком на температуру повітря, а є іще такий же самодатчик, що вимірює вологу. Він стоїть тоді, ну, десь, можливо, гривень на 50 дорожчий буде, але у мене він був, я ним не користувалася, я на той датчик не дивилась, тобто за вологою я слідкую, ось звичайний такий градусник, ну, вуличний, і тут він показує вологу, тобто я дивлюсь на нього. Терморегулятором цим, що я хочу додати, я ним дуже задоволена. Я скільки не купляла терморегуляторів, цей для мене найкращий. Він цифровий, він плавного затухання, не мерехтить, так як є деякі терморегулятори, вони є блимають, то погасне, то включиться, це іде плавного. І от чим мені це подобається. Так, ну це в нас такі хапешечки стоять. Тобто, надо виключив, надо включив. Це йде на інкубатор, це йде на брудер. Зараз покажу. У мене тут внизу, де була морозильна камера, брудер. Ось такий брудер. Він невеличкий. Ну, я не знаю, скільки сюди курчат влазить, але на перший час, щоб швиденько виняти курчат з інкубатора і перемістити сюди в брудер, на перший час цього достатньо, поки вони обсохнуть, день, два, можливо, і три, дивлячись, яка кількість. Тобто для того, щоб туди далі буде час підготувати якусь клітку їм чи інший брудер більш ширший, цього достатньо. Ну, для мене це досить удобно. Можливо, хтось скаже, що маленький, але мені цього достатньо. Так само на брудер терморегулятор окремо йде. Тут інший трошки терморегулятор, не цифровий. Ну, от якраз на брудер цей терморегулятор, він підходить. Температуру тут, в принципі, немає позначки, деяка температура, я не бачу, яка, але я кладу в брудер градусничок і вже по ньому видивляюсь температуру. Тобто, ну, в кого які питання, будь ласка, задавайте, я вам розкажу більш детально. Що мені буде незрозуміло, спитаю чоловіка, тому що ці всі, не знаю, провода, це все він мастирив. Але для мене головне, що інкубатор працює справно, температуру держить дуже гарно. Навіть було таке, що взимку виключали світло. Якщо його не відкривати, не лізти в нього, він годину, а то й дві тримає температуру, вона падає поступово, не різко. А влітку взагалі, колись у нас таке було, що добу не було світла, нічого страшного. Влітку температура на вулиці гарна, так само в інкубаторі температура не падає. Тобто я не переживала, що мені треба бігати, шукати десь якийсь акумулятор, щось підключати, чи класти якусь воду в бутилках, щоб не померзли яйця. Ну, от такий коротенький огляд мого інкубатора. Зараз я вам покажу його, як він включений, як він працює. Так, ось ми його включили. Лампочки, отже, лампочки зверху. Датчик на температуру я кладу на верхній поличці. Дує у нас вентилятор. Дує у нас цей вентилятор. Тут не знаю, щось, можливо, з проводами придумаємо. Лампочки нижні. Зараз я поклала, в мене є два такі градуснички, я буду заміряти температуру. І ось нижній наш брудер. Дверці закриваються. Тут віконечко, я через нього все бачу. Якщо мені треба, щоб було їм не жарко, я ось так сюди щось прикладаю. Вставляю дирочку їм, щоб вони, не дай Боже, не позадихалися там, щоб їм був доступ повітря. І так само цей закриваємо. У мене є віконце, є дирочки, через яких поступає кислород.
Ну, в принципі, я ж кажу, мене цей інкубатор влаштовує. Стоїть він у мене не в будинку. Раніше стояв на кухні, але він мені почав заважати, ми його перенесли. Ще у мене є інший саморобний інкубатор. Пізніше я теж зроблю окремий відеогляд по ньому. Дякую всім за увагу. В кого які запитання, будь ласка, пишіть. Я постараюсь вам на них всіх відповісти. З вами був канал Домашня ферма Сад Город. Всім пока!